щоб миліше було, я не знаю. Нехай навіть дороги розбиті у нім. А я тут господар, тут поле й мій дім. Мої тут світанки з косою щоранку. Мої тут жнива та любов до останку. Моя варяжанка, маленька ріка. Роса на лугах, ніжно ноги торка. Тут сонечко сходить, десь у Тудорковича. Зайде за Долобичів і прийде знов ніч. Не всі нині з нами на святі села. Когось по світах доля їх рознесла. Студент онде вчиться, науку гризе, а хтось за робітків грошей привезе. Передаємо вітання тим, хто не зміг сьогодні бути з нами. У кожного села, як і в кожної людини, є своя біографія. Цю біографію роками, десятиліттями пишуть самі люди. Історію села пам'ятають і передають з покоління в покоління. Слово надається директору школи Курцебі Івану Васильовичу. Сучасний отче, вельмошановна районна влада, вельмошановна сільська влада, дорогі гості, громадо, пані, панове, в цьому залі на День Незалежності і коли ми робимо вечір зустрічі з випускниками, я бачу, що у вас сльози на очах, що ми сьогодні зібрались. І у Гринів, сьогоднішній тут Сокальського району, і у Гринів із Івано-Франківської області. Отже, у Гринівці з Івано-Франківщини вас вітає у Гринів Сокальщини. Я трохи хвилююсь. Ну, я вам зараз коротко ознайомлю з історією села Угринів. Про село Угринів пишеться у польськомовній монографії покійного інспектора Броніслава Сокальського «Сокальський повіт». З неї довідуємо, що воно свого часу було містечком, яке мало магдебурзьке право. Польський професор Вільшнєвський доводить, що назва Угринова є давніша від його власників у 15 столітті. В першій половині 15 століття Угринів називається Гуриново, Гуринов. Знову ж у 1469 році Угринов. І це свідчить про походження назви поселення від руської особи назви Гурин. А збереженої до сьогодні в прізвищах Гуринович, Уринович, Гуриненко, Гуриненчик. Пізніше відбулася так звана перестановка, змінюючись через те Угринів, Угринів. Село Угринів, хоч підтвердження у документах щойно в 15 столітті, то напевно багато старіше. Бо воно знаходиться на території старого поселення, поблизу городищ Старгород, Літович, Городовице. Професор Вишневський підтверджує, що Угринів виник до опанування руських князів десь у 13 столітті, як поселення якогось Гуріна, можливо, боярина. На його думку, звернення руського і белського князя Казиміра, що в ударчому акті від 16 червня 1435 році, і тому якраз ми святкуємо 575-ту річницю дня заснування села. Запис сіл був таким, як люд їх називає, вказує, що й назва села Угринова, де відбулася ця подія, була в документі написана так, як той час місцеві жителі її вимовляли, тобто Гуриново.
Професор надіється, що походження назви села Угринова ще будуть досліджувати науковці самостійної України. 1898-99 роках у Гринові побудовано муровану церкву отця Миколая. Стараннями отця пароха Симеона Смулки та місцевих парафіян. У 1909 році вибудовано у Гринові двоповерхову муровану школу, на якій стояв годинник, показуючи години на чотири сторони села. А в 1911 році у Гринові названо вулиці. В 1890 році заложено у Гринові читальню «Просвіта», що розміщена була в Яківці коло церкви. Організаторами були отець Смулка і вчитель Скорубський. При Угринівській читальні «Просвіта» засновано було аматорський гурток. Була поставлена перша театральна вистава «Тимко Капраль». У 1912 році засновано Угринове товариство «Січ». Першим кошовим був Данило Гнатюк, осаулом Пилип Борочук. У 1925 році засновано у Гринєві гурток «Союз Україна», метою якого було піднесення культурного і економічного рівня місцевого жіноцтва. Засновником і головою гуртка була Ольга Кашубинська, дружина пароха. Перед Другою світовою війною нараховували 158 членів гуртка «Союзу Україна» у Гринові. У 1928 році засновано у Гринові товариство «Луг». Його головою обрано Семена Саву. Хлопці і дівчата вчились порядку і вправ. Весною 1930 році за ініціативою студента теології Якова Боровика засновано товариство «Пласт». 1932 році заложено у Гринову спортивне товариство «Сокіл», що проіснувало до Другої світової війни. Головою обрано Семена Саву. 1 вересня 1939 року почалась німецько-польська війна, що започаткувала Другу світову війну. На початку 1946 року почали йти чутки, що будуть виселювати українців з Української Радянської Соціалістичної Республіки в рідному селі з сім'ями. Сільські турботи здружили мішаних мешканців села. Тепер ми єдине ціле, любимо і поважаємо одні одних. Та на превеликий жаль опустіло наше село, коли в 1939 році тут проживало 324 сім'ї, що нараховувалось 2200 осіб, 100 євреїв, 600 поляків і 1500 українців, то тепер проживають 163 родини, що нараховують 397. Отже, як бачите, наполовину зменшилось. З року в рік в нашому селі Угринів все більше ведеться просвітницька робота. З 1992 року відновлено роботу Союзу Українок. Головою обрано, як ви знаєте, вчительку англійської мови Бутринську Софію Іванівну. В цьому ж році було утворено фольклорна самодіяльна група «Надвечір'я». І цією групою, як ви знаєте, керує Софія Іванівна, яка неодноразово виступала перед вами. І «Надвечір'я» в 2009 році захищало Сокальщину на обласному семінарі з бабусиної скрині. Вони зайняли перше місце в області. Велике значення для села мали угринівські фестини між селами-побратимами, як я вже перед цим говорив, що на Івано-Франківщині в селі Старий Угринів і Середній Угринів. У 2008 році відбулись фестини, присвячені 100-річчю від дня народження Степана Бандери. Організатором фестин був сільський голова Володимир Сава. Концерті, програми брав і цей гурт «Надвечір'я», і завідуюча народним домом Любов Рибак. Велику допомогу з відновленням просвітницької роботи подають колишні
Мешканці села Угринів, які проживають в Польщі, Володимир Сава, який видав книжку «Удома і на чужині», Ірина Кашубинська, Сполучені Штати Америки, Ірина Карп'як, Канада. Вони висилають багатющий матеріал про побут і життя колишніх угринівців. В Нью-Йоркському музеї є обладнана кімната збереження спадщини села Угринів. Ірина Кашубинська переслала матеріали з цього музею для угринівців, для оформлення кімнати музею «Моє рідне село». І по цьому музею в школі дещо зроблено. Ну, а я думаю, що ближчим часом буде відкрито такий музей у школі. Парохи нашої церкви, колишній отець Іван Ткачук і теперішній отець Роман Ткачик з зяком Іваном Максимовим організовують поїздки на Прощі, відвідини святих місць. Село Зарваниця, село Крехів, село Страч, село Заглинна. У 2000 році жителі села святкували 100-річчя церкви Святого Миколая. У 2007-2008 роках в нашому селі проходили транскордонні зустрічі «Дні добросусідства» Угринів до Лобичів. І я надіюсь, тує влада, що найближчим часом, 12 чи 14 рік, теж відкриється у нас тут кордон, по якому можна буде переїжджати. У 2009 році в нашому селі святкували столітній ювілей школи. Школа – країна дивовижних мрій. У 2009 році старожил села Угринів Кугут Іван Дмитрович за свою мізерну зарплату побудував капличку фігури Божої Матері біля цілющого джерела під каштанами. Окрасою села Угринів стала церква Святого Миколая, яку силами громади відреставровано і дороблюється капітальний ремонт. Зараз в селі Угринів, як я вже говорив, рахується 163 двори і 397 жителів. На території села ще існує поки що агрофірма Угринів, є завод мінеральної води, школа, дитячий садок, фельдшерсько-акушерський пункт, пошта, де треба робити капітальний ремонт. Ви знаєте, в якому приміщенні працює начальник пошти. Приватні магазини. І хочу, і сьогодні, я завжди говорю на День Незалежності, і сьогодні хочу знову повторитися і згадати Цяпіч Ганну, Бутринську Софію, які є справжніми патріотами не тільки свого села Угринова, але й України. Культурно-освітнім центром села є школа, бібліотека та народний дім, керівник якої член літературно-мистецького об'єднання «Колос» пані Рибак. Вона написала вірш по святу улюбленому селу Угринові. Я вам зараз зачитаю. «Я так люблю своє село, що потопає у садах, куди б мене не занесло, до нього лину наче птах. Йому в любові я клянуся, його не зраджу, обіцяю, хай вивезуть, а я вернуся, бо місця кращого не знаю. Ще не родився на світ, лелек уздрівши в небі синім, що клали мене в політ. Я закохалася в Угринів, тут варяжанки тихий сплеск, і солов'я співнемгамовний, я почуваюся не зле серед угринівців шановний. Глянь, Господи, яка краса! Зроби, щоб так було до віку, і хай повернуться назад всі, що роз'їхались по світу». І на закінчення дозвольте вас всіх привітати сьогоднішнім святом 575-ту річницю з дня заснування села. Побажати вам перш за все міцного здоров'я, щастя, здобутків, добра у ваших сім'ях, любові і завжди старатися працювати на благо нашої неньки України. Ми, українці, ми цього варті.
І угринів, як я вже говорив, славилося, і ще не буде, і ще не так буде славитись, як сьогодні. І я надію, що в тому числі і наша ненька Україна. Слава Україні! Слово надається голові Сокальської районної ради пану Олегу Солодяку. Слава Ісусу Христу, сучасний отче, шановний сільський голово, шановна урочиста Угринівська громада. Дуже приємно, що ми десь відновили голова Володимир Йосипович Сава підійшов і сказав, що ми з громадою їдемо в Старий Угринів, бо є така традиція, ідея створити таке братство угринівців. То однозначно я підтримав, і їдучи сюди до вас, думаю, ну що можна, чим можна привітати жителів Угринова з 575-ю річницею. Ми випустили, є випущена вже в світ книга пам'яті Сокальщини. Це дуже об'ємно. Чомусь я забув її. Ну, але однозначно вона буде і в бібліотеці, і в народних домах, і в сільській раді, і в школах. Тому що випускалася вона тільки з ціллю, щоб ми пам'ятали. Окрім нас, ніхто не буде пам'ятати за нашу українську історію. Окрім нас, ніхто не буде пам'ятати за наших українських героїв. І це ми повинні робити, будувати той дім самі. Повірте, що це справа рук тільки наших. І ми мали тих героїв, ми їх маємо на сьогоднішній день. Але чомусь ми така нація, що ми, коли гинуть наші герої, тоді ми тільки їх прапор піднімаємо і беремо, так би мовити, їх імена за імена героїв. Що об'єднує угринів? І один, і другий, і, напевно, я думаю, і той ж волинський угринів, який тут поруч у Рохівському районі. Це те, що там живуть українці. На мене наш директор фронтовик. На сірих сходах університету, за чесно приобіцяних 100 грам, сумний сексот признався по секрету, що я як бандерівець знаний там, в тайзі, в краях, що їх нема на мапі, як я московську муштру відбував. Кусок не здалий, сука, Ваня Цапін бандерою мене постійно звав. Бандерівець, бандера, бандерівець. І так тривало понад 40 літ, аж ось нарешті день, як чорнобривець, усяяв сірий український світ. Хто як не ми, коли, якщо не нині, кого провчати, як не вражучать в могилі братській, в українській глині. Про це мені брати мої кричать. А ще в тій глині у кривавій мглеї устами героїчної доби кричать брати, що нам в ім'я ідеї єднатись треба духом боротьби. Вставаймо, вічні революціонери, під кольори бандерівських знамен, бо хоч не хоч, а іменем Бандери всіх українців хрещено здавен. Тож не відхрещуємось від нього, як останній. Він у наших душах наймита зборов. Панове, воля, то примхлива, пані і до снаги лиш вража, зла як ров. Тому я вірші ці в прийдешню еру вихрипую зі зболених грудей. О Господи, ще раз нам дай Бандеру. Він так потрібен нині молодий. Я дякую угринівцям, зичу вам міцного здоров'я. Від районної ради я хочу вам гарантувати, що ми будемо все робити, щоб найближчим часом ви відчули отой поступ розвитку. Я розумію, що де є розвиток, там відразу є негатив. Це, повірте мені, це однозначно, і так воно, напевно, гарантовано треба пройти і Угринові через це. Але я сподіваюся, принаймні, польська сторона нас запевняє, що навіть на Євро-2012 вони хочуть, якщо не буде готово до кінця,
весь пункт, автомобільний пункт пропуску, то хоча б на 6 тижнів проведення Євро-2012 обов'язково відкрити кілька смуг руху. Я сподіваюся, що українська сторона десь на рівні Києва з розумінням поставиться, бо ми вже стоїмо і ми постійно ставимо Київ перед фактом. Польська сторона щось робить, а ми чомусь буксуємо. І Київ вже нарешті розуміє, що ми стоїмо, напевно, перед фактом навіть міжнародного скандалу, тому що брали зобов'язання українська сторона, польська виконує, українська не довиконує. Я сподіваюся, що врешті українська сторона приступить до виконання своїх зобов'язань і це дасть можливість Угринову ходити принаймні за кордон, вже не об'їжджаючи через Раворуську або через Устилу. Це дасть можливість відкрити нові робочі місця, я сподіваюся, що так найближчим часом буде. Це перспектива не тільки Угринова, це перспектива Сокальського району, напевно, і Львівщини в якійсь мірі, бо тут, власне, північ Львівщини. Хочу вам зичити міцного здоров'я, терпіння, віри, великої віри. Бо зараз в нашому суспільстві панує розчарування, зневіра, збайдужіння. До того прикладаються в тому числі і великі наші політики на рівні Києва, бо нема єдності, а треба, щоб була та єдність, яку у свій час власне декларував і всі кроки робив і Степан Бандера, і провід ОУН-УПА. Хай щастить вам святом вас, угринівці! Хай щастить тобі, Угринове, слава вам, слава Україні! Сяє сонечко вгорі, йдуть на свято школярі. Що їм ви, діточки, до нас? Тож заходьте в добрий час. Ви – Угринове майбутнє, тож потіште всі присутні. Зібрався нині. Добрий день всім. Бажання. Прийміть у клінні щастя і добра. Прийміть хліб сіль, шановні гості. Без хліба щастя в нас нема. Бо хліб добробуту початок і символ щедрого життя. Ви всі на свято, тож веселитись можна усім.
прийшли ви всі на свято, тож веселити зможна усіх нам. Ми вас вітаємо, ми вас вітаємо, вся наша школа щиро промовля. Ми вас вітаємо, ми вас вітаємо, хай щастя наша повниця. Знаємо, що на тих теренах, де зараз знаходиться Угринів, колись було поселення. За попередніми даними археологів, які недавно проводили тут розкопки, готуючись до підготовки проєкту дороги, яка має йти на державний кордон, за їхніми підрахунками тут було дуже древнє поселення. Не за горами їхній буде остаточний висновок, і вони впевнені, що вони його зроблять. Неоціненним скарбом кожного населеного пункту, в тому числі і Угринова, завжди являється його громада. Я ще далеко не буду сільським головою, коли мені попала в руки книжка Володимира Сави «Удома і на чужині села», як такого. Що вона за собою понесла операції, ви знаєте, переселення людей. Вже з радянських часів, коли у нас було сильне господарство, господарство Україна, трижний мільйонер, жодного практично соціального об'єкта тут побудовано не було. Окрім, я маю на увазі, не тільки в Угринові, а на території всієї сільської ради, за виключенням тільки нашого дитячого садочка. Будували свинокомплекси, будували автобусні станції в Сокалі, про людей не думали. Але, як би не було, я, як сільський голова, завжди ставлю акцент, ставлю і ставлю акцент на громаді. Прочитавши про колишню громаду Угринова, я так щось собі колись подумав, хоч кажу, далеко ще не був сільським головою, чому не можна так зорганізувати громади наші, щоб ми могли, не чекаючи допомоги ні від нікого, щось робити для того, робити для себе, щоб ми самі могли культурно розвиватися, ми могли, мали можливість зустрітися з вами не в колишній плебанії священника, а в світлому, просторому народному домі. Я думаю, такий час буде не за горами. Адже ми маємо народний дім, угринівський такий народний дім, який був спалений в 46-му році, щоб він, який збудований силами громади, не попався нелюдам. Аж тоді були військові часи, воєнні часи. І люди вирішили його спалити, щоб він нікому не попав. Історія має таку властивість повертатися. Колись Угринів був, як ми вже говорили, великим розвинутим селом. Історія має властивість повертатися. Ми маємо певну надію, що найскорішому майбутньому наш Угринів, він не буде такий, як сьогодні, він почне свій стрімкий розвиток. Якщо Угринів, верніше не Угринів, а міжнародний автомобільний пункт пропуску Угринів, Долгобичів, якщо він піде в перелік об'єктів, які будуть будуватися і будуть закінчені до Євро-12, ми, без перебільшення скажу, до 5-7 років ми Угринів не пізнаємо. Адже територія наша, Угринова і цілої сільської ради, вона автоматично стає інвестиційно привабливою, підуть інвестиції, і я більше як переконаний, що люди, які проживають тут, вони заживуть краще. Звичайно, будуть якісь певні незручності з тим митним переходом, але плюсів буде в декілька десятків більше. І ще раз повернуся до нашого свята. Хотів би вам всім побажати здоров'я, родинного затишку, добра, благополуччя, всіх-всіх земних благ. Користуючись нагодою і враховуючи те, що в нас є гості, приїхали нас привітати, дуже приємно. І ще є один захід в районі, досить важливий. Сьогодні теж день міста Белза,
там сьогодні впускають газ, і вони повинні бути там. Я хотів би представити наших гостей, заступника голови районної ради Панченка Василя Миколаєвича, директора агенції регіонального розвитку Костюк Ганну Іванівну. Прошу вас на сцену. Дорога Угринівська громада, вітаю вас святом. Я хочу сказати, що ваше село є багатим, тому що дозволити собі сьогодні зібрати стільки людей, і село, яке має стільки активних людей, і стільки хороших... Панченко Василь Миколаєвич. Добрий день, шановна громада. Все чесний отче, Володимир Йосипович, Люба Федорівна. Олег Миронович, Володимир Йосипович, Анна Іванівна дуже гарно все сказали. Не питаючи вас, не питаючи дітей, не дивлячись на історію, багаторічну історію, вирішували долі. Не питаючи людей, не дивлячись на історію, нищили людей, знищували етно наше України. Чому вони так робили? А коли можна народ побороти? Коли можна державу знищити? Та тільки тоді, коли знищується культура, мова і її історія. Шановні угрівчани, шановні мої сусіди, тому що ми з вами сусіди, я хочу, щоб ваші діти бачили тільки світле майбутнє, щоб ви, старенькі, які багато років трудилися на благо України, на її розвиток, щоб все-таки мали щасливе, щасливу ту старість, забезпечену старість. Багато говориться про митні переходи, і, зокрема, про ваш. Я проти митного переходу. Я взагалі не хочу, щоб тут був кордон. Розумієте? Любий кордон, любий дріт – це вже є дискримінація. Всі країни світу вже користуються митними переходами тільки для того, щоб дорога є і все. А нас чомусь ще утримують оті ціло. І коли Олег Миронович говорив за митні переходи, і коли він дійсно займався питанням в Києві, а вони казали, для чого вам той перехід? Це корупція. Їм краще знати, правда, там в Києві, чи вам потрібен митний переход, і для чого, перехід, і для чого він є. Шановні друзі, шановні колеги, шановні староугрівчани з Івано-Франківської області, я черговий раз хочу вас привітати. Хочу побажати вам щастя, хочу побажати вам здоров'я, хочу побажати вам всього найкращого вам, вашим родинам і сусідам. І так, моя попередниця Анна Іванівна, я також вам хочу сьогодні маленькі зробити презенти. Дякую. Для хлопців волейболістів. Буде спокій і достаток. Хай завжди буде сміх і радість дітей, і мудрі поради стареньких. Щастя, здоров'я і всього найкращого вам. Біографія, як і у людини. Але у селі людина має змогу побути з природою і розуміти її душею. У кожної людини є два береги, від якого вона відпливає і до якого має неодмінно причалити. На цій довгій дорозі зустрічається чимало інших. З них берег надії, берег юності і берег любові. І все ж, де б людина не зупинилася на цих мінливих берегах, їй буде світити далеким вогником берег дитинства.
Села красиві і квітучі, мають оптимістичні назви. Угринів, но... Я долі дякую, що виросла в селі, та ще сім'ї в овінь ліси, а в цьому краї народились ми. Стоїть оцеон усіма вітрами, колиска любові і пісня душі, то стає це легко, дорога до мами, це ж стежина дитинства в диаспориші. Пісенний мій край, любов моя вічна, тут пам'ять козацька і слава батьків. Так хочеться довше дивитися вікна, дивлятися в очі своїх земляків. З поклоном синівським тобі побажаю, селянського щастя не втратить суть. Хороших пісень і рясну рожаю, леки ж побільше хай діток несуть. І дякую долі, що народилася в цьому благословенному краю, в цьому райському куточку землі, за те, що де б я не була, я завжди серцем лину до очого порогу, до рідного краю, до найдорожчих людей. Біля хати різнокольорові квіти, на порозі усміхнена мама, а в хаті тепло і затишно. Але я не доросла людина з життєвим досвідом, я маленька дівча, залюблена у красу краю. І на нашому святі сьогодні поважні люди, які мають досвід і гідно йдуть обраною стежиною життя. Але всі вони родом з Угринова. Тримали земляки і вила, і граблі, тримали зброю в лиху годину, і те ростили на своїй землі, і шанували у собі людину. А ще на світі рідна хата під ясиновими крильми. У ній тепло і очі мами, і доброта її руки, а над смутними образами горять барвисті рушники. Йдемо додому, як на свято, любуємось ворітьми. Найкраща в світі рідна хата під ясиновими крильми. Я зросла, не знаючи печалі, мов трава безжурна, степова. Тут мене дитинства колисали, шепіт нив і тиша польова. Тут знайшла я розуму і сил, ця прекрасна лагідна земля. Дивним зіллям серце напоїла, щось мені у спадок віддала. У сім'ї Шевчука Володимира народився синочок Іван, а у Наталі Малий – донечка Вікторія. Вони є наймолодшими жителями нашого села. Хай зростають маленькі на радість людям і землякам. В тихій хатині, в тихім куточку мати спить і дитина маленька. У віконце відчинене линець сад. Ганна. Це надзвичайно добра і трудяща жінка, яка в свої роки виконує легку селянську роботу і скриться оптимізмом. Любить пісню, яка здружила її з ветераном педагогічної праці, керівником ансамблю «Надвечір'я», а також чоловікиною Союзу Українок. Так повелося, що у сучасній родині зростає 1-2 дитини. У сім'ї Васьків і Люти зростає 4 дітей. У сім'ї Шевчуків, Турок, Гриней 3 дітей. А Бендига Ганна сама виховує 3 дітей. Звідсіль мене перші стежини, в широкий виводили світ. Мала ти моя батьківщина, мій дім з дитячих ще літ. Життя розкидало наших жителів села у різні куточки землі. Але серцем чуйним і душею вони завжди залишаються з рідним селом. Сава Володимир, який проживає у Польщі, і Вербівський Теодозій, житель міста Львова. Зараз послухайте їхні вірші. Ода село. Живу в славетній місті Львові, а в душі живе село. Біленькі хати, чорні брови, та все, що світ мене вело. В селі зробив я перші кроки, і босим бігав по траві. Дорослішав, збігали роки, роїлись мрії в голові. В селі пішов я перший в школу, і по-дитячому влюбився. Уроки батька брав про бджоли, у дідуся косити вчився. Неграмотна селянка мама мене до Бога привела, і молитовними та материнськими сльозами благословила, як була.
душі клекоче, як згадаю, сади, поля, лани, гаї, пліт птахів весняних стаю, ранкові трелі солов'їв. Хіба це все перелічити, що в пам'яті серце залягло? Та знаю точно, де б мені не жити, в очах стоятиме село. Та каюсь, каюсь я стидливо, що рідко бачуся з селом. Мене б зустріли там грайливо, сусіди давні за столом. Та й за черчиною згадав би всіх рідних пращурів моїх. Та й заспівали пісень стрілецьких за Україну, хто поліг. Проте клянуся сам собі я, що виправлю цю помилку. Приїду, поклонюся вербі я, поцілую її гілку. Живу в славетній місті Львові, а у душі живе село. Повік до нього я з любов'ю, воно життя мені дало. Нас розлучила доленька давно, ми ж буровесники з тобою бирались, по варяжанці плавали б човнами, на вечорницях про любов співали. Мій 46-й, твій же 47-й рік, мене на південь, тебе на північ кинули. Осиротів від нас у Грині вже навік, лиш спогади про нього стали милими. З тобою ми б ославили село, ти в медицині, я в військовій справі. Подарували б людям радість і добро, назло всім тим, хто захотів лукавить. Але проте безплідно ми не прожили, дітей зростили, внуків дочекались, перемагали зло і чесними були, життям весною і сонцем милувались. Односельчани, нам вже під 70, ти сивим став, я аж полисівнів року. Роки, немов калини китиці висять, як тнемо рост, то соку вже не мають. Але, дружище, любий, не тужи, у жилах наших кров тече козацька. Про рідний край ти спогад збережи, здоровим будь і завжди залихвацьким. На сьогодні наше село вабить до себе незвичайною пишнотою садів, зеленню вер, незважаючи ні на що, не гаразд, на життєві складності. Співали, щоб ви нам аплодували, бо не серця.
значення для благополуччя і процвітання нації. Все міняється в цьому світі. Уряди приходять і йдуть, політичні зірки сходять і гаснуть на нашому небосхилі. Але сільська праця, як і раніше, потрібна всім і кожному. Плодами праці сільських жителів користується кожна людина в нашій країні. Будь-який житель величезного полюсу чи невеликого провінційного містечка. Тож давайте хоч би в цей день задаємо про їх нелегку працю і побажаємо всього самого хорошого. Святом вас, дорогі односельчани! З чого починається село? З дороги, з будинків, що усміхаються віконцями, з працьовитих і добрих людей? Чи може село починається з головного, шкільного дзвоника, з веселого і дитячого сміху? Якщо немає школи, то село не живе. Село живе, коли не сплять лелеки, і звірі вертаються далеких, приносять діток до домівок тихих, нас захищають і відводять лихо. Село живе, коли сміються діти, коли у травах полуменіють квіти, коли пшениця заквічає поле, коли живе, працює рідна школа. Сільська праця важка і невдячна. Для того, щоб хліб став короваєм, скільки сил потрібно в нього вложити? А хіба без хліба можна жити? Дорогі селяни, сьогодні ми будемо вшановувати вас за вашу важку працю, благородний труд. Хай здоров'я завжди буде з вами, щоб у лікарів не позичати, а життя своїми плодами буде прикрашати. Дорогі селяни, з кожним роком будьте здоровіші. Зі святом! Біля рідних Кремиць здоганяло прозріння, і колискою долі здавали село. Не зрікайся його, бо замучить сумління. Не зрікайся садів, де дитинство цвіло. Там коріння твоє, родочесного сила. Золоті колоски, що тримають міста. Там чекає тебе материнська могила. Болем серця свого доторкнись до Христа. Не пройти без зітхань біля церкви ніколи. Там батьки брали шлюб і хрестили тебе. Не цурайся стежи, ти йшов босим до школи, там посіяне щастя для тебе росте. На щастя, на долю, хай сонце голубить до полю, а небо
поклоняється полю і шумлять пшениці жита. На щастя, на долю, на довгі мирні літа. На щастя, на долю, на довгі мирні літа. На щастя, на долю, на довгі мирні літа. Гринові в нас. Уважити старість також нині час. Натруджені руки старенькі цілую, і запах хлібини пахучої чую. Це ж рученьки ваші нам хліб випікали. Це ж ви на світанку з поля поспішали. Вас світяться очі, неначе озерця. Прийміть від нас пісню. Від серця і до серця. Сьогоднішнім благополуччям і добробутом жителів нашого села, а також незалежністю і самостійністю нашої держави України, ми завдячуємо борцям за свободу і волю України, які полягли в самовідданій та кривавій боротьбі з московськими та фашистськими посіпаками. Скільки вас побитих у Карпатах? Скільки вас скатованих в снігах. Знає тільки місяць, що на чатах вартував у синіх небесах. Скільки вас без дому, без надії у Сибіру, тундрі, Соловках полягли, а в пам'яті живії Україна молиться за вас. Ми згадуємо тих героїв України, які воювали в УПА і полягли за волю і незалежність нашої держави. Пам'ять про них ніколи не згасне в людських серцях. Сердечний отче, дорогі наші гості з старого і середнього Гринова, представники нашої влади Сукарської, ну і наші мешканці села Угринів. Від Союзу Українок вас вітає самодіяльний фольклорний ансамбль, але група вже осталася, «Надвечір'я». Це група повстанської пісні. Наша зустріч відбувається, а я не хочу, я боюся. Знаменний для нас час, місяць жовтий, це місяць пошани й пам'яті славної української повстанської армії, дата якої, ви знаєте, 14 жовтня 1942 рік. Був тоді страшний час, скрізь гриміла війна, кругом стрілянина, загради, а оці жіночки, що стоять на сцені, були ще молоді. І разом з тими повстанцями, що їх ведучі згадували, повстанські пісні співали. А про що вони співали, розкажуть вам наші слова наших пісень. Кидай неньку стару, кидай люб.
вигнали наші повстанці. Вони йшли у бій, пісні складали і, йдучи у бій, їх співали. Ми партизани, лицарі України, ми битвували з ворогом і ден, ми свято вірим свою перемогу, що ми Україні волю принесем. Ми свято вірим свою перемогу, що ми Україні волю принесем. Хоч нас ворог нищи, нищи і грабує, каже відкрито, що України є. Але ми катови доказали збройно, що Україна була і ще буде жити. Але ми катови доказали збройно, що Україна була і ще буде жити. Ми українці, ми бандерівці, ми будем пити ворога прав. За Україну, за її волю, кресельно жовтих наших прапорам. За Україну, за її волю, кресельно жовтих наших прапорам. Ішли у бій кресельно жовтих прапорам. Хто за прапор майорить у лісі під горою? Що то за пісня гомонить? Ми йдем, ми йдем до бою. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, бо нас убив благословив могучий дух Мазепи. Ми не смачні, не промінне, не тільки гордість воду, бо нас веде тризуб святий і вільний клич народу. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, бо нас убив благослови, могучий дух Мазепи. Йдемо в бій, у бій святий, по згарищах руїни. За рідний край, за навіть свій, за волю України. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, бо нас убив благослови могучий дух Мазепи. Ми йдемо в бій, земля буде, радіють гори степи, бо нас убив благослови могучий дух Мазепи. І не поверталися додому, і не кожна сім'я дочекалася їх з бою. Але ми пам'ятаємо всі їх, пам'ятаємо живими, пам'ятаємо такими, які вони були колись у нас. І могилі у Гренобі, де повстанці наші сплять, за всієї України вічним сном вони вже сплять. З усієї України вічним сном вони вже сплять. Тому наші, наші рідні, молоде життя своє віддали за Україну.
пам'ять вашу збереже і розкаже своїм дітям, вічне-вічне понесе. І розкаже своїм дітям, вічне-вічне понесе. Щоб онуки наші знали про повстанську боротьбу, як мороли, завмирали за країну дорогу, як мороли, завмирали за країну дорогу, зберегли нам Україну і загинули в бою. І шепоче тим повстанцям наші вдячні їх слова. І шепоче тим повстанцям наші вдячні їх слова. І ми сьогодні шепочемо їм і голосно говоримо, що дякуємо їм, що зберегли нам Україну, що ми живемо у вільній, незалежній, самостійній Україні. Але були такі часи історії нашого села Угринів, історії ваших сіл Угринових і в багатьох селах України, коли наші духовні святині залишалися в родині. На козацьких могилах росли буряни, трава, але слава нашу Угринова і всіх наших сіл не вмерла, вона жива. Ви бачите, що вона живе в китицях червоної калини, в квітах, які ростуть в нашому селі біля батьківського вікна, в щебеті пташини і дитини, в колосках зернини, ну і у цих альбомах, зібраних нами, союзянками нашого села. То є слава Угринова. І ми надіємося, що в нашому Угринові, ось ви вже багато говорили, наш Угринів буде процвітати, бо в нас виростають молоді, ось як гарно співають, танцюють. То наші лицарі з вітях нас всіх згуртує. Пісня, ось співаємо разом, правда? Молитва і любов до Господа Бога, і хай завжди майорить над нами синьо-жовтий стяг. Пісня, молитва. Вже предвічні схилися над нами, дай нам премудрість і силу свою, щоб ми ростали і крила, і храми, діти і внуки на славу твою. Йдемо до Господа, життя віки з тобою, Господи, на всі віки. Йдемо до Господа, життя віки з тобою, Господи, на всі віки. Боже, предвічний кермане чудові, дай нам премудрість і силу свою, щоб не зазнати ніколи неволі, злагоді жити на славу твою. Йдемо до Господа, життя віки з тобою, Господи, на всі віки. Йдемо до Господа, життя віки з тобою, Господи, на всі віки. Боже, предвічний,
Колись, коли прийшла сюди на роботу, я завжди щось собі так мріяла, що може зрушиться щось з мертвого місця і в нас буде народний дім. І навіть вірш такий написала. Там, де мінеральні бюджерела сині, є село там гарне, звуть його Угринів. Там, в самому центрі, за народні гроші, дім народний збудували прадіди хороші. Мов фортеця в нім стіна, сильна, не за віком, проста є бузина із порожніх вікон. А колись в тих вікнах миготіли люди, чувся спів і гамір, людно було всюди. Не одна вистава завдавала жалю, Грицько хав дівчину молоденьку Галю. Люди ще не знали, вітром їх розвіє, плакала Оксана за своїм Андрієм. Як прийшли в Угрині в ті часи буремні, запалав і дім той в полум'ї вогненнім. Що могло, згоріло в полум'ї вогні, людям залишились стіни кам'яні. Час і що люди як вернулись, не були багаті. У мене дівус через роки, через ріки, устами вдячно притулюс до материнської руки. За добою так стрибу земляків поєднаємо всі свої жалі. Ляже довгий шлях нам у край батьків, і нас дожене певно журавлів, може хліб черствіший тут. Та душа враз ожива, кофі алкали цвітуть українські слова. Україну повернусь через роки, через ріки, устами вдячно притулюсь
через ріки. Устами вдячно притулюсь до материнської руки. Повернусь я знов, може там уже діти підросли, а залишу тут віру і любов, може назавжди повернусь колись, тільки раптом задзвенить мого серця ця трива. Як почує хоч на мить українські слова, на Україну повернусь через роки, через ріки, устами вдячно притулюсь до материнської руки. Україну повернусь через роки, через віки, устами вдячно притулюсь до материнської руки. На Україну повернусь через роки, через віки. Устами вдячно притулюсь до материнської руки. Дякую. Thank you.
хочу почитати вам, ну не то вірш, не того мореску. Просто якраз десь рік, та точно що рік, як був карантин, нікуди не можна було виходити, як нас всі лякала грипа. Говорили одні люди, і радіо казало, що новий з'явився грип. Вже й на нас напало всю Західну Україну, мов рядном накрило, люди кинулись в аптеки, ліки хвиля змила. Їжте чесник та цибулю, пийте чай з малини, верхи борються за крісло, їм не до України. Змагаються, хто з них ліпший, чи мама, чи тато, зголосилися сусіди ліків надіслати, навіть марливі пов'язки імпортні на людях. Хто б подумав, що і марлі в аптеках не буде, боїмося на вулицю показати носа. Невже буде Україна хвора, гола і боса? Вибори не за горами, щоб були удачні, будьмо мудрі і здорові та дуже обачні. І ще, знаєте, тут якраз приїхали гості наші з Франківщини. І ми знаємо, що завжди, коли праздник був в Новиці чи в Зеленому Яру, то весь автобус Калуш Сокаль, він був заповнений та як одним селом. Всі між собою перемовлялися, зустрічалися. Але колись такий був час, що одного разу зняли автобус Калуш Сокаль. І один дядько так щиро захотів до Калуша, а тут як поїде? І йому кажуть: «Іване, та ти не бійся, ти головне, абись на шістку сів». Ну і по одного добродія така пішла слава. Раз поїхав дідо Іван аж до Станіслава, сів у Львові на трамвай, що з піджамча їде, придивляються вже й люди до того діда, підкріпився, що дав біг добрими харчами, обложився та як міг всякими речами, та й не дивиться у вікно, дивиться додолу, і не бачить, що той поїзд курсує по колу. Думає, що за півдня до Стрия добрався, і в кондуктора Іван тихо запитався: «Любий паночку ви мій, а скажіть, чи скоро Стрий?» А кондуктор же йому так відповідає: «Сходьте вже негайно, скільки б хто не їв і спав, не проляже в Станіслав лінія трамвайна». Ми, звичайно, всі толерантні з Любою Федорівною і вважаємо, що на даному етапі треба їсти чесник та цибулю, щоб запобігти всяких хворобам. А ми стоїмо на своєму. Після сала, звичайно, вареники. Отож, для вас. Чорна пива, то купи, мила, я то купи, мила, я то купи, ухака, мила, чорна пива.
зароби, милая, зароби, милая, зароби, укака, мила чорнобилая. Зароби, милая, зароби, милая, зароби, укака, мила чорнобилая. Я робити не вмію, ой ти мій миленький, я робити не вмію, голубе сизенький. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, укака, мила чорнобилая. Де ж ти мене поховаєш, голуби сизенький? В кропиві, милая, в бур'янах, милая, в кропиві, в бур'янах, мила чорнобилая. Іскума, милая, іскума, милая, іскума, ох, яка мила чорнобрилая. Іскума, милая, іскума.